функції, він не потребуватиме, скажімо так, до докуповування іншого апарату. Це такі із приємності, які так інтуїтивно вдалося нам закупити такий універсальний томограф. І скажу так, що планку я, звісно, що завжди собі залишаєш, тому що розумієш, що можливо там не досягнеш повноцінно, але от, наприклад, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, йшов сюди, підбило певний підсумок по кількості пацієнтів, які ми вже на сьогоднішній день змогли пролікувати, а ввели ми в експлуатацію в ОВС місяці, пам'ятаю зараз, це середа була, то вже на сьогоднішній день 40-й пацієнт отримав лікування на даному прискорювачі. Якщо говорити цифрами, за рік на трьох апаратах, які ми зараз маємо, два це ще старого автопарку і один лінійний прискорювач, в середньому може пролікуватися порядка 2000 пацієнтів. От, то ми розраховуємо, що даний апарат за рахунок своєї, скажімо так, сучасності і спроможності зможе взяти четверту частину, вірніше, третю частину кількості хворих, які можемо ми пролікувати. І це вже, до речі, про планку, яку я піднімав, що от спочатку ми думали там спочати з якоїсь одної, двох локалізацій, то вже на сьогоднішній момент, це можна сказати впевнено, що ми вже оволоділи і передміхорова залоза, молочна залоза, пряма кишка, легені, головний мозок, це така вже наша тісна співпраця з обласною клінічною лікарнею, де є нейрохірургія, де часто трапляються випадки нейроонкології, пухлин головного мозку, і вже в нас почалася з ними така співпраця. Підкреслюю, що такі пацієнти раніше мали їхати, ну, зазвичай це було в Київ, для подальшого опромінення на тих сучасних апаратах, які там були, які ми вже маємо на даний час. Ну і повторюся, є централізована закупівля Міністерства охорони здоров'я, державних закупівлі. Провели 15 закупівлю на 15 лінійних прискорювачів, ми в тому числі, наша область, наш заклад. І наступний рік, вже, верніше, я вже вийшов з зони комфорту, вже починається робота по підготовці, тому що це рутинна робота, хто знає, це починається з того, що, верніше, є така проблема, є старі приміщення, під які ми маємо інтегрувати це сучасне обладнання, яке явно воно не пристосоване до цього. Починаючи з того, що треба демонтувати старий апарат, в старому апараті є джерело іонізуючого випромінювання. Це достатньо серйозна маніпуляція, і в Україні така організація вона одна, і вже певні там існують проблеми по часу, тому що це не так по бажанню вони приїхали в бюлетені, це все зробили. Ну і це планування, це і проекти і тому подібне, але на 99% впевнений, що, ну, скажімо так, перше півріччя, до кінця першого півріччя наступного року вже